Ти де? Проблеми в школі? Розкажи мені, я не буду сварити. Матусі, та все добре. Що ти вже накоїла? Та нічого. А ну кажи мені правду. Та все добре. Я уроки поробила, після уроків підручники склала, потім форму попрасувала, потім ще й вечерю приготувала, підлогу помила, ще й поприбирала. Стільки було вільного часу, що й шкарпетки попрала. Вільного часу? У нас просто інтернет не працює. Нудно було.